Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні займаюсь лікіром горильчатим виробництвом. Всіх вітаю. Ну, що потрібно сказати? Я під час того, як зріла черешня, зробив домашній лікар. Ну, собственно говоря, на домашню наливку, можна говорити, лікар домашній. Що це значить? Це значить, що 3-літрову банку зібрав черешню, от, і залив горілкою. Горілка казьонка, як кажуть в народі, самогонки не було. От. Ну, на 3-літровий бутель черешні пішло десь 1,2 літра горілки, плюс додав 300 грам цукру. І от вона стояла, цукор розтворився, і будемо рахувати, що наш лікер черешневий готовий. Зараз потрібно злити горілку і цей лікер із банки, от з черешні, через ситечко, і розлить по стекляним бутилкам. Побачимо, який у нас получиться виход, значить, нашого лікера, лікер із 3-літрової банки. Переливаємо акуратно стекляну тару. Ну, тут бутилки по 700 грам. От є 700 грам. Виливаємо, що тут лишилося. Так, будемо рахувати, що 1,4 літра получилось. Ще от одна бутилка. 500 грамова. Зливаємо залишки, все, більш не хоче стікати. Значить, от рахуємо, що от ми отримали 1,5 літра лікеру домашнього, черешневого. Значить, ну, міцність десь, я думаю, 30 градусів. Осталось нам його продегустувати трошки, попробувати, що в нас тут, що ми отримали. Ну, такого кольору приємного, кольору рубінового. На смак чудовий, смак черешневий, от віддає. Сладкий, такий як лікер
настоящий лікер, який ми покупаємо в магазинах. Так що, друзі, мої старався я зробити. Тепер поставлю в темне місце свій лікер і буде стояти, коли захочеться чогось солоденького, добренького, можна буде по стаканчику випити з дружиною вечірком. Ілі на Новий рік, чи на якесь свято. От. Оце, друзі, така ситуація. Значить, рецептура дуже проста. Получаємо, значить, черешню, заливаємо горілки, додаємо 300 грамів цукру. Чекаємо, поки цукор розчиниться, значить, в горілці. І отримуємо лікер. Потім розливаємо, ну, бажано, звичайно, в стекляну тару розлить, от, щоб не натягувалась вона із спіртбутилок, з поліетилену, спіртом. І отримуємо чудовий напій, легко спиртовий, значить, вироблений в домашніх умовах. Лікер черешневий. Випивши цього черешневого лікеру, значить, спомним літні деньки. От, приємний аромат черешні. Ну, а черешня, яка лишилась, ну, ще вона постоїть. Значить, в бутлі стече, віддасть весь ще сок, який в ній лишився там, в общем. От. А потім можна використовувати як п'яну вишню. Можна в торт додавити, от, ізюмінку на торт. І можна і так покушати, з холодильничка достати п'яної вишні. Так що, друзі, отака ситуація з виготовленням лікеру черешневого в домашніх умовах. Бажаю всім мирного неба і на все добре, і до нових зустрічей.